Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас кінець місяця, а як завжди ми в кінці місяця дивимось лічильники, скільки моя альтернатива сонячна зекономила мені коштів в другому місяці літа. О, а в кінці відео ми ще й розберемо з вами такий найпопулярніший аргумент скептиків оцієї всієї альтернативи, такий аргумент типу, та я б все життя платив би за світло, за ті гроші, що ти потратив на альтернативу. Так що, я думаю, буде цікаво навести такі от аргументи і факти. Так, ідемо дивитися. І так, ми ось біля моєї щитової сонячної електростанції. Ну, тут не тільки сонячна електростанція, а цей ваттметр відповідає за тепловий насос, який зараз, ну, звісно, літом не працює. Там тільки насос працює для водопостачання, я інколи користуюсь, там нема що дивитися. А оце у мене ваттметри на сонячну електростанцію. 4 кВт на криші і 4 кВт за хатою на трекері. Там, хто перший раз зайшов, дивіться, у мене на каналі всі є відео. Вся моя альтернатива, там в плейлистах, по полочках, все розложено. Дивіться, кому цікаво, і робіть теж. Так, дивимося, що в нас на криші виробила панельки за другий місяць літа. 151, майже 152 кВт-години. Так, обнуляємо. О, і за хатою 104 кВт. Ну, виходить 250 більше навіть трохи, 255, от зараз електроплитка, до речі, працює від постійного струму, бачите, 1000 Вт вона тяне, напруга 224 вольти, о, так, ну, 250 разом, обнуляємо вже і цей ваттметр, о, все обнулили, і тепер йдемо до... О, продовжуємо відео. До речі, в минулому місяці я за минулий місяць заплатив 80 гривень по квитанції за електроенергію Бережеву. От, на споживачі це такий холодильник, насос, до речі, в мене досить багато працював поливний насос, я поливав огород, бо минулий місяць був засушливий. Цей місяць вже, оцей, що був, що ми подивились показники за липень, він уже там дощі пройшли, я вже практично не поливав, тому я думаю, прийде квитанція десь на 50 гривень. Це ті споживачі, що потребують чисто перемінний струм, 50 Гц, це, ну, холодильник, насос, мікрохвильовка там в мене працювала, комп'ютер, ну, таке. А основні такі споживачі, до речі, де ви, може, спитаєте, 250 кВт ж взялося? Я в цьому місяці навіть вмикав опалення. От, як це не дивно, може, для когось, ну, чомусь другий місяць літа був досить такий, ну, не теплий, я б сказав. Не то, що холодний, геть, ну, такий не теплий. Були багато таких днів, коли просто хотілося включити опалення. І я його просто брав і включав, я його не економлю, бо в мене куча енергії, можна сказати, пропадає зазря. Ну, немає її куди діти. Я її просто не вибираю. Я її просто не вибираю. Те, що може зробити моя 8 кВт сонячна електростанція. Я користуюся зараз тільки електроплиткою. О, і бойлер так, також включаю, бо бойлером теж користувався в цьому місяці, мився в хаті, бо, я ж кажу, були такі досить холодні дні, і немало їх було, що навіть на дворі не хотілося і митися. Тому вмикнув бойлер, хай гріє, я собі там мився, ну, зараз опять наче потеплішало. О, тому так і вийшло. Ну, я за цю електроенергію, звісно, платити не буду, ну, можете собі так прикинути уже, помножити на тариф 1,7, скільки я заплатив за мережу і скільки я зекономив, 250 з лишнім кВт-годин, там на 1,7, якщо помножить, скільки це вийде, я зекономив на електроплитки, бойлері, електрочайник, ну, в основному це електроплитка, готування їжі. От. Так що, я вважаю, це непогана економія, досить значна. А оці всі споживачі, я ж кажу, вони всього-навсього в мене натягли 80 гривень. І це з рахунком того, що я ще й досить немало поливав. Я навіть думав, що буде більше, але, бачите, вийшло. А в цьому місяці вийде ще менше. О, так що альтернатива рулить.
Тепер до цього питання, яке я анонсував в началі відео, аргументу це такий, да, найпоширеніший. Та я платив би всю життя за цю за світло, і за газ, і за дрова, там, якщо би, ну, порівняно з тою, з тими грішми, що я потратив на альтернативу. По-перше, я потратив на свою альтернативу дуже невеликі кошти, порівняно, це у мене, мабуть, найдешевший тепловий насос, який можна тільки уявити собі на Ютубі. Десь я на нього потратив $500, здається, десь так, 500-600, ну зараз хай подорожчало близько $700. Ну що це багато? Я не вважаю, що це багато. Якщо ось сусід привіз дрова на цьому тижні, 10 тисяч машина дров дубових, ЗІЛ. Ну це близько газона таке. ЗІЛ, газон, приблизно одне й те саме. 10 тисяч! І мій тепловий насос, хай 500-600, хай навіть $700, тут навіть рахувати не треба. Тільки ж біля тих дров ще отак от буде геморой. Їх порізати, поколоть, бо це метровки, дубові метровки. Поколоть, перенести, там перевозить возиком, ну це там роботи на тиждень. О, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ на 8 кВт у мене за $2300. Всього-навсього, це найдешевша сонячна електростанція взагалі на Ютубі. Економ-варіант, це народний варіант сонячної електростанції, так само і народний тепловий насос. Я його теж так знаю, бо дешевше ви не знайдете. Там тільки панелі, те, що генерує, собственно, електроенергію. А що ще треба, дійсно? Ті всі акумулятори, інвертора, преобразувателі всякі, вони тільки споживають електроенергію, переробляють кудись там. Вони її не генерують. У мене тільки те, що генерує, і там контролер такий простенький, дивіться, кому цікаво, як його зробити, там релейний, простесенький контролер, який може школяр навіть зібрати. От і вся моя сонячна електростанція, все, там більше нічого немає. Сонячний колектор теж, він зараз не працює, він зараз просто не потрібний. Зараз у мене сонячна електростанція перекриває повністю всі мої потреби в електроенергії. Ну, а електроенергія – це саме універсальний вид енергії. З неї вже можна зробити любий вид енергії, який ви хочете. Там і нагріти, і натопити, і зварити, і їсти, і двигуни є постійного струму. Ну, що тільки нема. Електроенергія – це, я вважаю, самий такий, це енергія майбутнього. О, от це про вартість моєї альтернативи. Сонячний колектор, він теж дешевий досить, там, дивіться, в мене все про це є відео. О, вартість моєї альтернативи. І от аргумент перший, от ті, що кажуть, що я б всю життя платив. Ніхто не здає, дійсно, от як вони рахують. Вони зараз беруть оцей тариф, що зараз є, там помножують на те, що я там затратив. О, та це коли ж воно окупиться? По-перше, електроенергія дешева не буде. Не буде. Якщо вона буде дешева, то я вже це казав в попередніх відео, її просто не стане. Так, як це вже ситуація була на заправках з бензином і соляром. Заборонили піднімати ціни, і воно просто пропало. Воно просто пропало, бо все зараз часне, і ніякий бізнес не буде вам продавати дешеву енергію. Дешевий газ, дешеву електроенергію, дешевий бензин. Хтось на цьому має заробити, ви розумієте? Тому розраховувати на дешеве не варто. Воно або буде по риночних цінах, так як воно, ну, кругом приблизно туди-сюди плюс-мінус, або воно просто цієї послуги не стане. Послуги не стане цієї, все, ну, ближайше майбутнє, найближче. О, тому розраховувати на дешеву енергію не треба. По-друге, аргумент. Ніхто не знає, що буде завтра. Ви розумієте? Оці люди, що так от рахують, та я платив би. Хто знає, буде чи в нас робота? Буде чи в нас заробіток? От дивіться, зараз теперішні події, вони зламали дуже багатьом людям плани, майбутні плани. Може той там один планував, от я буду заробляти стільки, потім ще більше заробляти, або хоча б так само заробляти. Але заробітки зараз упали у всіх. У всіх упали. Хто це міг передбачити на майбутнє? Та ніхто. А я, так би мовити, своєю альтернативою, і ви, якщо її зробите, я вже заплатив за енергію наперед на все життя. Да, я її поставив, установив, заплатив, там, ну, тільки за самі, бо сам я все це робив. О,
Все, я заплатив за цю енергію наперед на все життя. І мені все одно, що там буде відбуватися, як вона буде дорожчати, чи в мене буде робота, чи в мене будуть гроші заплатити за електрику, газ, купити дрова, чи ці всі події, що зараз відбуваються, зовсім все це перекидає. Я знаю, що в мене є енергія. Вона в мене є, вона в мене є прямо вдома. Мені не треба її транспортувати, десь брати, десь закуповувати. Навіть якщо мережі не стане, чи її там обірве, перерве, там, ну, всяке може бути. Моя енергія в мене буде, бо я використовую енергію, можна сказати, на своєму участку, на своєму ділянці. У мене вся енергія, та, що я користую, вона в мене прямо на ділянці. Вона в мене в землі захована, так сказати, закумульована на роки вперед. Сонячна енергія, вітрова енергія, я її нікуди, ніоткуди не транспортую, ніякі там провода, мережі за 100 кілометрів мені не треба, труби, щоб це все споживати, вона в мене є. Що я хочу сказати? Ніхто, дорогенькі мої, не знає, хто, що буде завтра. І так планувати, я буду платити все життя, ну це... Як мінімум нерозумно, бо ніхто не знає, що буде завтра. І оці всі події, що зараз відбуваються, теперішня війна, показує, що всі наші плани, це цей зелений тариф накрився, бачите, його немає. О, і всі оці, ну, багатьом плани ці всі зрушила вся ця війна, і я ж кажу, ці всі плани, що я платив би, вони показують, що це неправильно так розсуждати. Це так неправильно. Треба робити альтернативу, користуватися своєю енергією і зараз бути якомога більше автономним. Якщо я, наприклад, раніше будував всю свою альтернативу для економії більше, а не для автономії. Ну, мені автономія не нужна була, бо не потрібна, бо все було стабільно, я знав, що в мене мережа хороша, в мене напруга в мережі дуже чудова, аж зашкалює, так би мовити. О, воно все є, то тепер я в цьому всьому не впевнений, розумієте? В цій мережі, чи вона буде завтра, чи буде взимку взагалі в мене електроенергія, я не впевнений в цьому. Уже зараз я не... Це настали такі часи, нестабільності, непевності в завтрашньому, і ніхто не знає, що буде завтра. І тому так казати, що я буду платити, будеш, якщо в тебе буде робота, будуть гроші, і буде та електроенергія, взагалі от таких от, але буде дуже багато. От, мені здається, досить переконливі аргументи я навів. До того ж, ми всі старіємо. Якщо хтось топить зараз дровами, ну... Я знаю пенсіонерів, які не топлять дровами. У нас пенсіонери практично всі не топлять. Бо чому? Бо це дуже важко. Бо це просто дуже важко. Якщо платити за все оце, дрова купи, заплати поколи, заплати перевезти, заплати порізати, то ті дрова просто золоті виходять. Той тепловий насос при такому розкладі, навіть я от зараз прикидаю, от, так навіть особо там підсчитувати все ретельно, та він за один опалювальний сезон просто окупиться, той тепловий насос. При тій ціні на дрова і при тому геморої біля них, він за один сезон опалювальний може окупитися. Якщо все правильно зробити, економно. То чому б і ні? Ну максимум за два. За два це точно. Це любий опалювальний, любий тепловий насос. Ну тільки не заводський. Я про заводські зараз не говорю. Вони невиправдано дорого. Так що альтернатива при правильному підході до неї, розумному, економному, не просто взяти і купити і замовити все за гроші, щоб хтось на цьому заробив, а при самостійному всьому цьому виробництві, організації, зборки, інсталяції, максимально самому все це робити, ну, купувати тільки дійсно такі часті там теплового насоса чи панелі сонячні, які не варто ще самому робити, то це виходить дешево, це виходить цілесообразно, це виходить раціонально, вигідно і окупаємо, і перспективно, ну, з усіх сторін, де не подивися. Тому не бійтесь робити те, що не вмієте, це лозунг мій, мого каналу,
О, не бійтесь робити те, що не вмієте. О, я теж це не вмів, а потім подивився, оказалося, що це не так то й сложно. Це вигідно, це перспективно, це буде економити ваші гроші надалі, надалі. Ви не будете залежати від якихось там енергоресурсів, підвищення тарифів, від'єднання мережі, пропадання електроенергії, т.д. і т.п. І ті гроші, що у вас там висвободяться, залишаться якісь, бо зараз їх усіх мало, я це розумію, ви зможете їх просто потратити на щось більш корисне. На свої харчування, на якусь одежу, там, ну, якусь купити собі ковбаски якоїсь смачної, там, а не просто тупо віддати там за дрова. 10 тисяч дрова! Я взагалі, оця ціна, оця мене, я не можу, це не вміщається в мою голову, оця купа дров. 10 тисяч, це в селі треба 2 місяці робити, де я живу, на оцю купку дров, ну це якийсь абсурд, це нереально, це, та коротше, це одне розстройство. Так що робіть теплові насоси, ставте сонячні електростанції, колектора, і все буде добре. Всім до побачення, дивіться всі мої відео, дякую за увагу.